За розпалювання конфлікту на сході України несе відповідальність Росія. З такою заявою на засіданні Постійної ради ОБСЄ виступив тимчасово повірений у справах США при організації Гаррі Кам'ян. За його словами, Росія керує силами на Донбасі, озброює їх і навчає. Кам'ян зазначив, мир в Україні відновиться, як тільки з'явиться політична воля в Кремлі. До того ж запевнив, США сприятимуть відновленню міжнародно визнаних кордонів України.